Доброго дня, Сергій Анатолійович. Доброго дня. Дякую за можливість спілкуватися сьогодні і одразу до розмови. Сьогодні ключовим моїм питанням буде інформація про прес-тур, який відбувся на тижні. Журналісти з усіх районів практично з'їхалися, і ви їх покликали сюди. Це вже не вперше, коли ви запрошуєте журналістів до цього об'єкту. Спочатку це були журналісти Кропивницького, зараз це мої колеги із районних видань. Яку мету переслідуєте? Чому так тісно спілкуєтеся із моїми колегами саме в частині реформи у дитячій обласній лікарні? Якщо говоримо про обласну дитячу лікарню, то і попросив своїх колег-журналістів допомогти цьому проєкті, це означає єдине, що ми на етапі завершення цього проєкту. І ми вже, напевно, знаємо, коли ми це зробимо і що нам для цього потрібно. Тому сьогодні моєю метою було відверто продемонструвати, що ми вже зробили, на якому ми етапі, і яка допомога мені потрібна від моїх колег, в тому числі і депутатів різних рівнів, починаючи від депутата сільської ради, депутата міської, районної, обласної ради і народних депутатів також. Тому що ми з вами знаходимося в стадії, коли ми точно розуміємо, що цей амбітний проєкт, якщо хочете, центрально-українське медичне містечко, він буде завершений найближчого часу. Досить великі витрати зосереджені на одному об'єкті. Я не проти, аби діти Кіровоградщини лікувалися якісно, так, але ми говоримо про мільйони гривень. Чи обговорюєте ви необхідність завершувати цей проєкт саме в такому масштабі, в таких об'ємах? Дивіться, цей проєкт мав початок 2 роки тому. Власне, коли я став керівником, був на різних об'єктах, знайомився з станом справ, і в тому числі був у дитячій обласній лікарні. І мене повели в пральне відділення. Я вам скажу, що це місце, яке стимулює тебе до прийняття рішень. І, власне, поспілкувавшись із головним лікарем, я зрозумів, що 30 років дитяча обласна лікарня не мала ремонтів. І, власне, ми визначили, що це буде пріоритетним об'єктом, і прийняли рішення зробити масштабні зміни. Масштабні зміни – це говорить про те, що ми прийняли рішення робити капітальний ремонт лікарні, яка розташована на 75 тисяч квадратних метрів території і в якої більше 10 тисяч квадратних метрів приміщень. Тому, коли мені порахували і показали цифри, які потрібно кошти, щоб реалізувати цей проєкт, то, власне, я потім сам собі, своїм колегам сказав, ми не будемо говорити поки що, скільки це потрібно, ми будемо говорити про прості речі, що ми будемо інвестувати в здоров'я наших дітей. І тоді, коли держава дала мені механізм, яким чином це можна зробити, це фонд регіонального розвитку. І я тоді прийняв рішення, що, колеги, ми обов'язково будемо займатися іншими об'єктами, але давайте зараз сконцентруємо наші фінансові можливості, і ми тоді більше 40 мільйонів гривень виділили на те, щоб почати цю роботу. І, власне, сьогодні, коли пройшовши перший етап і завершивши реконструкцію першого корпусу, причому це не просто ремонт приміщення, це обладнання, це техніка, технологія, це, власне, в тому числі нові лікарі до нас вже приїхали. І сьогодні мені набагато простіше, тому що в мене є можливість показати, як було і що ми вже зробили, і скільки нам ще не вистачає для того, щоб завершити цей проєкт. Тому наполягаю на тому, що ми інвестуємо в здоров'я наших дітей. Те, що там побували журналісти і дізнаються більше про те, що відбувається в обласному центрі по районах, зрозуміла річ. Чи влаштовуєте ви екскурсії вищим посадовцям з Києва, народним обранцям, які від Кіровоградщини представляють нашу область в Верховній Раді? Власне, всі, хто приїжджають на Кіровоградщину, я всіх завозю показати наш проєкт. Власне, чому? Тому що зрозуміло, що зараз я вам назву цифру, яку я за 2 роки цього проєкту ніколи не називав. Приблизна вартість реконструкції обласної дитячої лікарні складає 150 мільйонів гривень. 150 мільйонів гривень. Аби на початку цього проєкту я комусь сказав, скільки потрібно коштів, всі б махали руками, говорили, ви що? Де ми візьмемо такі кошти? Ми ж країна, яка знаходиться в стані війни. У нас ж усі кошти на оборону. У нас і там проблеми, і там проблеми. Ми хочемо це робити. Тому
Безумовно, я всіх міністрів, всіх замміністрів, всіх депутатів, всіх людей, які мають відношення до формування бюджету, всіх туди привозив і показував про те, що ось така ситуація у нас була, ми прийняли таке рішення, дивіться, як у нас вийшло. Для того, щоб завершити, нам потрібна допомога. Тому сьогодні, власне, спілкуючись із колегами-журналістами з районів, я мав на меті, щоб в районах зрозуміли, що це єдина лікарня, в якій лікуються діти з усієї області. І в нас в рік проходять медичну кваліфіковану допомогу в обласній лікарні 12-14 тисяч дітей, і ще раз, з усієї області. Це принципово важливо, тому абсолютно логічно, що я звернувся і до районів, і до міст, щоб вони прийняли участь у співфінансуванні, в тому, щоб ми вийшли, власне, ми зараз на фінішній прямій, щоб ми мали успіх і наприкінці весни 2017 року переконаний в тому, що обласна дитяча лікарня буде завершена. Екскурсії для високих посадовців дають свої результати? Отримуєте від них підтримку? Чи просто кажуть, ой, вас дуже симпатично? Всяке буває, і є різна реакція, і інколи того, що сказали, що дуже гарно виходить, і хтось про це почув, це вже позитивний результат. Але коли ми говоримо про кошти соцекономрозвитку, і депутати мають можливість сьогодні впливати і під час прийняття урядом постанови, куди ці кошти направляти, мені потрібна підтримка народних депутатів. Тому, безумовно, я багатьом народним депутатам показував цей об'єкт і про те, що вони, власне, прийняли рішення і допомагають сьогодні співфінансують цей проєкт, то, безумовно, ми їм вдячні. І ще раз хочу сказати, що такий великий масштабний проєкт по інвестиції в здоров'я наших дітей, він потребує участі всіх. І, до речі, хочу сказати, шановні колеги, що це, повірте мені, що через півроку ще буде дуже модним, тому що вам буде про що розповідати, в тому числі своїм виборцям, коли ви прийдете разом зі мною відкривати обласну дитячу лікарню, я обов'язково скажу, що ви допомагали в реалізації цього проєкту. Готові поділитися цим дивідендом? Не соромтеся, приєднуйтеся, все буде гаразд. Сергій Анатолійович, безумовно, це важливо, мається на увазі надання такого рівня допомоги. Однак у селах і районах теж, очевидно, варто би переглянути якість медичних послуг. Як із цим питанням, чи ви цікавитесь, як це відбувається, чи не вийде так, що всі кошти зосереджені тут, в області, однак, ну, скажімо, якусь елементарну там операцію, да, яку можна зробити в районі, буде нічим зробити? Абсолютно логічно. І я вам хочу сказати, що ми розуміємо, що система охорони здоров'я, вона базується не тільки на третьому рівні. Ми говоримо, що третій рівень – це базовий для того, щоб лікувати. Але є багато і профілактичних, і багато речей, які дійсно робляться на рівні району. І те, що я роблю в області, займаюся обласною дитячою лікарнею, те голови районних державних адміністрацій, керівники міст роблять у себе в районах і в містах. Це природньо, і буваючи з робочими візитами в районах і містах, я обов'язково заходжу, дивлюся, і вони там також використовують цей механізм, залучають кошти різних джерел, і сільські ради допомагають, і район виділяє, і до меценатів звертаються за підтримкою, і також відбуваються ремонти, придбання обладнання в районних лікарнях. Ну, останнього часу був в Голованівську, відвідував, бачив, що ці роботи роблять. Перед цим була Ульяновка, був в Петрівському районі. До речі, голова Петрівського району запрошував, він за кошти фонду регіонального розвитку також в обласній, в районі лікарні, в селищі Петрова, зробив там якісні ремонти. Поїдемо, подивимося, як це насправді виглядає. Візьміть нас з собою. Запрошую. Сергій Анатолійович, коли маєте намір нарізати червону стрічку, я так кажу через те, що є багато учасників, так, як ви зараз сказали, вже в реалізації цього об'єкту в обласній дитячій лікарні? Я сподіваюся, що в середині 2017 року ми з вами завершимо цей успішний і дуже необхідний для людей проєкт, тому що ми вже на марші в іншій реформі, це реформа освітянська, і нам потрібно тепер сконцентрувати кошти для того, щоб інвестувати в опорні школи, в школи, які будуть давати нашим дітям якісну освіту. Здоров'я дітей, освіта для дітей. Таким чином ми отримаємо молодих людей, які, отримавши вищу освіту, будуть працювати над розбудовою європейської України. Дякую вам.